На фермі пана Іона тварини утримуються майже в ідеальних умовах, наскільки це можливо. Тварини тут їдять виключно натуральний збалансований корм та мають достатньо простору, щоб повноцінно рухатись. А в приміщеннях підтримується оптимальний мікроклімат, аби тварини не хворіли. Усе це дає змогу не використовувати антибіотиків і інших медикаментів. М'ясо з таких ферм буде чистим і корисним для людини. Але через витрати на дотримання подібних умов воно буде коштувати майже вдвічі дорожче. Тому саме таку продукцію і найчастіше підробляють. Насправді, 70% того, що видають за домашнє, це курка, куплена на великому виробництві, а потім зроблена під домашню. І зараз я вам поясню, як це роблять. Ті, хто робить кустарним методом, роблять наступне. Дивіться, ось це натуральний барвник. І курка буде у вас домашня. Жовтою, правда? Як така домашня. Але для підробки в більших масштабах використовують простіший метод. На заключному етапі відгодівлі просто можна в корм ввести більше жовтої кукурудзи. Другий – це додати просто є великий вибір фарбників, які додають до корму, які накопичуються, дають просто колір цій шкірі. Все-таки цей показник можна брати до уваги, колір, але це не вирішальний 100% фактор, що це домашня курка, а це не домашня курка. Проте безпомилково виявити справжню домашню курку вам допоможе просте правило. Правило 4 пальців. Ось ця ніжка від цієї курки. Оскільки ця курка була вирощена на підприємстві, вона практично не ходила і ця ніжка у неї не розвивалась. А ось вам ніжка розвиненої курки. Птеродактиль прямо. Потому что именно лапка характеризует содержание, правильное содержание птицы. На заводах, в крупных объемах, когда содержат куры, в большом скоплении, дабы избежать распространения инфекций, антибиотики просто рассыпают по полу. Куры, птицы ходят по полу. Идет очень сильная деформация. Это показатель применения химии. Друге правило. Ось ця курочка менша, правда? Ну, дивіться, різниця. Ця курка менша. І здавалося б, вона має бути домашньою. Але треба звертати увагу не на розмір самої курки, а на форму м'язів. Ось грудка. Бачите, видовжена повністю досом. І дивіться на форму цієї грудки. Подивіться, які ніжки ось у цієї птахи. Тобто вона більш спортивна, та, яка більш суха. Вона бігала. Підсушена. Підсушена, так. А ось ця курочка, бачите, у неї м'язи більш округлі. Тобто на неї світило, годувало, тобто вона просто сиділа і їла. Промислового індика можуть також видавати за домашнього. Це його грудинка. Ось теж одна частина філе. Але різницю між ними ви бачите? Да. Розумієте, коли в домашніх умовах ранньою весною індичка нанесла яєць, і тушка від 3,5, ну, максимум до 5 кілограм, якщо то крупний єндик. А єндик, так, наприклад, індичачої ферми, де він інтенсивно був вирощений, в нього маса найменша – це 8 кілограм. А то 9, 10, 12, 13 кілограм, бувають іще більше. Треба запам'ятати просте правило. Що менше філейка, то краще годували цю тварину. Бачите великий розмір, поміряли, якщо одна частина важить більш ніж 1,5 кілограми, то ви це не купуєте. Якщо одна частина важить 1,5 кілограма, то це ще можна купувати. У птиці мають бути розвинені лапи. Обирайте тушки невеликого розміру. М'язи птаха мають бути видовженими, а не округлими. Обирайте індиче філе масою до 1,5 кілограми.